Усі ми знаємо, усі ми уявляємо Китай як велику державу з великим культурним надбанням, з багатогранною історією. Проте сьогодні ми поговоримо про період історії Китаю, коли держава була розділена на сфери впливу між західними країнами, зокрема Британією. Так от, з 17 століття Британська імперія була дуже зацікавлена в Китаї. Але Китай не прагнув до відкритих торговельних зв'язків з Британією чи з іншими західними країнами через ряд причин, і прагнув зберегти своє ізольоване середовище у цьому просторі. Мотивом британського імперіалізму в Китаї в 19 століття був економічний. На британському ринку був високий попит на китайський чай, шовк, порцеляну і інші товари. Була створена система бартеру на основі індійського опіуму, щоб подолати цю проблему оплати. Подальше зростання опіуму в Китаї між 1790 і 1832 роках призвело до соціальної нестабільності всередині держави. Зіткнення між цинським урядом і британськими купцями зрештою переросли в опіумні війни, і в результаті англійці отримали острів Гонконг, торговельні права в портах Кантон і Шанхай. Ще напередодні опіумної війни Лінь Цзесю, комісар китайський, направив листа до королеви Вікторії. Хоча цей лист так і не дійшов до королеви Вікторії, він все ж таки представляв погляди Лія, ну і в принципі китайського суспільства, щодо торгівлі опіумом на китайському ринку. І от Лінь пише у зверненні до королеви наступні слова: «Ми, тобто китайці, вважаємо, що ваша країна, тобто Британія, знаходиться на відстані 60 чи 70 тисяч лі від Китаю. Однак є варварські кораблі, які прагнуть прийти сюди для торгівлі з метою отримання великого прибутку. Багатство Китаю використовується для отримання прибутку варвари». Напередодні, в процесі та опісля опіумних війн, були зафіксовані документи, трактати та меморіали, які так чи інакше пояснюють природу та характер відносин Британії з Китаєм. Одним із таких меморіалів були меморіал про легалізацію опіуму 1836 року. Трохи пізніше був меморіал про заборону опіуму. Потім документ Цзун-Лі Ямен про нерівноправні договори 1878 року, наприклад. І спогади боксерів, але це було набагато пізніше, десь. Кульмінацією цих подій стала поразка Китаю від Японії, яка показала цілковите безсилля Цинської імперії, і її відразу почали рвати на шматки. Щоправда, встановити в Китаї класичний колоніальний режим не вдалося. Занадто велика територія, занадто багато китайців, занадто багато охочих поживитися серед таких колоніальних хижаків, жоден з яких ніколи не погодився б на колонізацію гігантського Китаю лише одним із них. Затяте суперництво великих держав призвело до фактичного поділу цинських володінь на сфери впливу різних імперіалістичних агресорів. Уже в 1895 році Великобританія включила у сферу свого впливу долину річки Янзи. Франція залишила за собою південні і південно-східні провінції Китаю. Кайзерська Німеччина дістала від Цинів згоду на утвердження німецьких концесій в Ганькоу і Тяньцзіні. Загалом до сьогодні триває питання проблеми гібридної культури, і це дуже добре простежується на прикладі острова Гонконг. І от оскільки острів Гонконг більше століття перебував під політичним і культурним впливом Великобританії, його повернення до Китаю стикається з дилемою культури. По-перше, найбільш очевидним культурним конфліктом було спілкування. Протягом останнього століття Гонконг використовував двомовну систему. Громадяни здебільшого розмовляли кантонською, але офіційною письмовою мовою була англійська. І це створює внутрішній мовний бар'єр, оскільки офіційною мовою китайської є мандарин. Іншим культурним конфліктом є природа системи правосуддя. Гонконг прийняв західну систему суду присяжних, але комуністичний уряд судить злочинців без суду присяжних. Через такі проблеми комуністичний уряд наразі проводить політику щодо політичного функціонування Гонконгу, як це було під британським контролем ще 50 років тому. Да.